That's the phrase that I would like to kind of keep for these 3 days. Inventors, solution finders, and entrepreneurial, despite whatever problems we have in this country. So let the show begin. Була перша зустріч нашої поїздки, і ми були такі сонні, втомлені після поїздки, не знали, чого очікувати, що взагалі це буде. І Гройсман був таким першим етапом, таким поштовхом. Його сила дуже запам'яталася. Є три речі, які мене найбільше вразили: його ентузіазм, його бажання змінювати щось і бажання рухатись вперед, впроваджувати свої ідеї на практиці і розвивати місто. І якби сама його організація, як він організував команду навколо себе, як він рухає якісь реформи. Я вважаю, що в будь-якій цивілізованій громаді повинна бути дуже сильна соціальна орієнтація. Тобто ми повинні допомагати тим, дбати про того, хто потребує нашої підтримки. Там, де додому дорога моя, там, де на мене чекає сім'я, там, де вони, гори, поля, там залишається моя земля. Те, що я помітив, що дуже багато, дуже складного обладнання і майже немає людей. На всем заводе всего несколько человек мы встретили, при этом линии постоянно работают, огромные объемы продукции производятся, и люди фактически нужны только, чтобы контролировать машины. И вторая вещь, которая очень запомнилась, это детская комната, это было великолепно. Це було дуже весело повернутися до дитинства. Я пожалкувала, що мені вже 22 роки, а не 9 чи хоча б 12. Але мені приємно, що при великих корпораціях є такі міста, які дбають про дітей. Це було приємною несподіванкою, що орієнтується на західні стандарти. Це було дуже корисно з тої точки зору, що ти був безпосереднім учасником цього процесу. Ти розмовляв з топ-менеджментом компанії. Це новий такий досвід, нові емоції. Подивилася ці масштаби, подивилася ці машини. Тому я зрозуміла насправді, я відчула. Відчула ці цифри, які я чула та читала останнім часом. Дорогі друзі, хочеться вам побажати єдине – це віри в себе. От такою, щоб вона була непереборною. Бо з вірою в себе можна зробити все, що ти забажаєш. Тайну залишила моя земля, кров'ю людей омила поля. Тайну залишила моя земля, хоче на волю, але не встає. Надзвичайно цікава зустріч, надзвичайно цікава інформація, надзвичайно корисна інформація про те, як організовується саме діяльність в Українському католицькому університеті. Просто фантастично, мені здається, що там дуже ефективна структура. Зустріч з Андрієм Кудом мені сподобалась насправді одна з найбільших. Які уроки можна винести з зустрічі? Це завжди рухатись вперед, не здаватися ніколи і просто робити. Сиділи в Криївці під парасолькою, це був наш офіс, там ми проводили співбесіду. І ми розказували людям першим, що це буде найкрутіша ресторанна компанія. Приходьте до нас, будемо разом рвати ринок. Народ на нас дивився як на придурків, але ті, хто повірили, зараз нас там і партнери так само, і на ключових позиціях. Такого як бар'єру між мером Львовом та студентами Київської школи економіки не було.
пригодиться оце натхнення, оце ставлення до людей, до свого міста, до своєї країни. Ми запитували його про переробку мусора, про транспорт, про велосипедні доріжки. І на всього в нього була своя конкретна відповідь, і було видно, що він в курсі усіх подій. Є яскраві приклади успіху, і є багато прикладів, коли от просто так. Не виходить, шукає на крайніх, а чому так? А є люди, які просто йдуть вперед, незважаючи на перегляд. Основне завдання цього туру було довести, що для успіху потрібно дві частини мозку. Ліва, яка в цих студентів, напевно, що розвинута після року або двох навчання в Київській школі економіки найкраще в країні, а можливо навіть в регіоні. А у мене було відчуття, що потрібно от в самому кінці додати трошки для правої частини. А відповідно, що це вже третій день раз за разом, ряд за рядом, успіх за успіхом, кейс за кейсом, успішних історій, які не можуть не надихати. Це була успішна сесія така виїзна. В такому турі ми можемо знати такі речі, яких ми навіть не підозрювали. Я не знаю, що можна придумати краще, тому що просто це надихає. Тур Київської школи економіки – це, як кажуть англійською, must see.